Алло. Алло. Так. Добрий вечір, ви нас чуєте? Так, я чую. Да, дуже добре. Пане Петре, скажіть, будь ласка, ви зараз у місті Слов'янську? Так, я тепер у Слов'янську. Да. Яка там ситуація? Як відбувається антитерористична операція? Ну, мені важко говорити про саму антитерористичну операцію. Я перебуваю тепер в центрі міста, і тут, в принципі, нічого не помінялося. Тобто, стоять бойовики, вони займають тут основні будинки в центрі міста. Місто є мертве, по суті. Тобто, транспорт не працює, магазини закриті, машини майже не їздять. Тобто, справді, якби, тут місто, життя просто в місті, якби, не замерло. Натомість, я вже багато годин не чую жодних вистрілів. Тобто, якщо ще десь о годині другій, як я, мабуть, чув останні постріли, то я тепер вже їх не чую. А скажіть, ви були всередині будинку захопленого Служби безпеки України? Ні, там нас журналістів ніколи не впускали. Я тут вже 2 тижні в Слов'янську. 2 рази нам зробили таку прес-конференцію перед тим будинком Служби безпеки України. Єдине, нас допускали на прес-конференції до будинку Ради міста, на прес-конференції з так званим народним мером Слов'янська В'ячеславом Пономарьовим. А таке питання, чи бачили ви Нелю Штепу, міського голову Слов'янська? Ні, я з цього моменту, коли я приїхав, я її не бачу. Тобто, я тільки бачив тут вже В'ячеслава Пономарьова. А її я не відомо, да, щодо журналістів, яких викрадали і які зараз знаходяться в полоні. Тобто так, це велика проблема, тому що ми пробували питати про них на прес-конференції з Вячеславом Пономарьовим, але остання прес-конференція була, мабуть, у суботу чи неділю, вже не пам'ятаю. Тобто з цього моменту прес-конференції по суті не було. Тобто навіть не було можливості, якби запитати власне про тих журналістів українських, які були захоплені бойовиками. Дякую, пане Петре, за інформацію, що знайшли час на спілкування з нами. Тримайте там хвилю у Слов'янську, бережіть себе.